Кремль оголосили збір сировини для виготовлення окопних свічок для бійців Збройних сил України. Військовослужбовці запевняють, що ці саморобні свічки мають чимало переваг, не димлять, згорають повільно, даючи можливість нагріти воду чи їжу. Провели акцію для того, щоб розповісти людям, що ми збираємо металеві жестяні коробочки для окопних свічок нашим воїнам. Акція у нас безстрохова, збирати будемо ми постійно, кожні два тижні, саме тут на бульвара графа Бобрицького. Це буде проходити 30 квітня в суботу з 10 до 12 та 14 травня, так само з 10 до 12 годинки. Попереду йдуть дуже багато свят, про яких ми будемо купувати дуже багато всяких жестяних коробочок. Це можуть бути коробки з-під кукурузки, з-під горошку, так само оливки, всякі різні напої. Але переважно перевагу хлопці надають саме ж рибним консервам, які є невисокими, або консервам з-під корму для тварин. Тому дуже велике проханечко, приходьте до нас в наші акції, приносьте жестяні коробочки і допомагайте нашим воїнам зігрітися в окопах. Можливо, згуртовуйтеся ОСББ, будинками, повідомляйте нам, і ми будемо тоді приходити і забирати у вас. Також Ольга Мельник закликала за можливості збирати гофрокартон та парафін або залишки свічок, які теж використають для виготовлення окопних свічок. Це також буде наш маленький крок до сортування, написала вона на своїй сторінці у Фейсбук. Використання екоторбинок та сортування сміття за основними напрямками – харчові відходи, папір, метал, пластик – також ніхто не скасовував на період воєнного стану, зауважила під час проведення вуличної акції у Смілі Ольга Мельник.